Чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок стартував сьогодні у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Розпочали учасниці з відбіркових поєдинків. Це чемпіонат серед дорослих. Головний старт для дорослої жіночої команди з боротьби в Україні. За підсумками цього чемпіонату буде формуватися збірна команди України для участі в чемпіонаті світу. Деякі дорослі спортсмени зараз у декретних відпустках. Тут більше молоді, яка набирає обертів, яка вже підпирає і йде у дорослу збірну. Володимир Єванов – головний тренер жіночої збірної команди України з вільної боротьби. За результатами чемпіонату України він відбиратиме спортсменів до складу збірної. Команда представить країну на чемпіонаті світу, який відбудеться у жовтні у Будапешті. Це чемпіонат нашої країни. Ми тут дивимося, як відібрати команду на чемпіонат світу. Етап якби не прямий відбір, а у нас ще буде пару міжнародних стартів, де ми будемо ще дивитись на кращих наших спортсменів. І після цих стартів ми вже приділимося з нашим составом на чемпіонат світу. Юлія Ткач – чемпіонка світу і дворазова чемпіонка Європи з вільної боротьби, учасниця трьох Олімпійських ігор. Спортом займається 16 років. На змаганнях представляє Львів. Суточка не була важка, я вважаюся лідером і фаворитом своєї категорії 62 кілограми, тому приїхала підтвердити свій титул. Тож надіюся, що ці змагання пройдуть для мене успішно і я підтверджую свій статус фаворита. Це моя улюблена справа, я хочу здобути своє олімпійське золото, я до цього цілеспрямовано йду і надіюся, що в Токіо 2020 мені це вдасться. Анна Урода – майстер спорту з вільної боротьби. На чемпіонаті України вона представляє Хмельницький. В обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді займається вільною боротьбою упродовж 14 років. Було три сутички, дві з яких я здобула перемогу і одну програла. І тепер буду боротися за перше місце. У фіналі чемпіонату України з вільної боротьби серед жінок відбулося 10 сутичок у 10 вагових категоріях. Ілона Семків – майстер спорту міжнародного класу, дворазова чемпіонка Європи з вільної боротьби. У фінальному поєдинку вона боролася з Оксаною Лівач, де перемогла у ваговій категорії 50 кілограмів. Важкий момент було побороти себе психологічно, тому що минулого разу я у неї програла. І тим було важче якось морально себе подолати, а так все настроїлося і все стало добре. Ольга Шнайдер – майстер спорту України. У фінальній сутичці вона мала боротися з Іриною Гусяк, проте поєдинок не відбувся через травму суперниці. Ольга Шнайдер здобула технічну перемогу у ваговій категорії 55 кілограмів. Звичайно, я настроювалася боротися, але, як виявилось, вона травмувалася і не змогла продовжити боротьбу. Зараз планую на чемпіонат світу, якщо все буде добре. Завтра, 5 липня, на цій арені стартує Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків. У ньому братимуть участь понад 200 спортсменів з різних областей України. Ірина Хижа, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.